висав. Було півгодини затишшя, відновилось. Останнім часом представники ПВК «Вагнер» публічно заявляли про певні перебої з боєприпасами. Хоча, за словами прикордонників, які тримають оборону в Бахмуті, вони на собі цього снарядного голоду, як про нього говорять, зовсім не відчули. Інтенсивність роботи російської артилерії не спадала. І, зрештою, це прекрасно чути зараз, коли ми йдемо по вулицях міста. Канонада постійно супроводжує наші пересування, і ви можете самі це прекрасно чути. Зрештою, це прекрасно видно і по житловій забудові. Ми зараз в кварталі з п'ятиповерхівками, і всі вони зазнали ушкоджень від артилерійського вогню. Що, прильот сьогодні був у вас, так? Та тут вони сьогодні цей район так крили конкретно. Так я вам смотрю, воно взагалі від згорів. Вон же район. Ну так перечекати треба хоча б, ну, так щоб безпечніше чекаю. Було. А що чекаю, сам уже не знаю.